хочу напитися», – врешті-решт похмуро сказала Масюня. Вона мовила це таким тоном, що Ляля зрозуміла – із Масюнею щось не те. «Тут не вийде», – попередив її Чижик. «У горах це неможливо». «Все одно хочу», – відрубала вона і подалася до своєї кімнати за випивкою. «А де ж ваш Мольфар?» – тим часом став розпитувати Рюрика Гайгер. «Мольфар?» – немов пробудився зі сну той. «А, Мольфар!» – нарешті згадав він. «Мольфар скоро буде, не переживайте». Повернулася Масюня з цілою торбою, відкоркувала пляшку і щедро хлюпнула собі в келих. Христина взяла свою чарку і посунула до Масюні. Масюня налила і їй. Пляшка пішла по колу. За вікном падав сніг. «Здається, нас замете», – байдуже промовила Масюня. Гайгер обернувся і аж заверещав. «Супер! У вас часом у кімнатах не стоять фігурки десяти негренят», – пожартувала Масюня. Гайгер вдоволене зареготався, вочевидь тішачись аналогією з романом Агати Крісті. «Ми не з тієї опери», – меланхолійно звався Рюрик. «А з якої?» – поцікавилася Ляля. «Життя привидів». Несподівано Масюня ударила кулаком по столу. «Годі!» – закричала вона. Всі, крім Гайгера, здригнулися. «Досить, я тобі сказала! Досить твоєї маячні!» «Масюню, ти чого?» – ніжно прикрив її руку своєю Чижик. «Він образно. Він же письменник. Усі ми привиди одного і того самого світу. Є тільки світ, вічний світ. А ми в ньому лише привиди. Здається, я чітко сказала «годі!» – відсмикнула свою руку Масюня. «Якщо не приймаєш цю концепцію привидів, то пропоную іншу. Привиди – це наші предки. В усіх культурах, від найдавніших і до нинішніх, існує культ предків у тому чи іншому вигляді. Незалежно від того, чи віримо ми у життя після смерті, тілесне чи безтілесне, наші предки, і не тільки наші предки, а й ширше, духи померлих, постійно з нами. Духи небіжчиків повинні після смерті покинути живих», – тихо сказала Масюня, схиливши голову. «Ти маєш рацію, однак я маю на увазі мертвих, душі яких не можуть покинути землю. Їх не приймає той світ. Я маю на увазі душі самогубців». «Годі!» – майже істерично вигукнула Масюня. І хотіла була кинутися сходами нагору, проте зупинилася, очевидно зі страху залишитися на самоті в маленькій кімнатці. Вона повернулася, вімкнула телевізор і сіла у крісло. Масюня нервує. Це точно. Масюня що знає. Однак вона нічого не скаже. З нею щось діється. Щось подібне до ляленої тривоги. Здається, Масюня навіть знає більше про цю мерзену, холодну, слизьку тривогу. Однак вона нічого не скаже. Вона всіляко уникатиме лишитися з лялею наодинці без свідків, поговорити про це. А сніг все йде і йде, нас точно замете. І що тоді? Що тоді буде? Ляля добре пам'ятає дотик її руки. Там, на пішохідному мості, у неї була холодна, вогка, вузенька долонька. Ця долонька тримає Лялю в житті. Вони не можуть розлучитися, незважаючи на те, що вони настільки різні, що їм просто протипоказано бути разом, іти разом по життю. Їх щось тримає вкупі. Можливо, це маленька, холодна, вогка Масюнина долонька за її лялину руку. Масюня завжди скаржилася, у тебе така велика, жорстка, суха в долоні. Я така маленька і беззахисна, як моя ручка, а ти велика і сильна, як твоя рука. Масюня чомусь думала, що Ляля велика і сильна. Насправді Ляля ще беззахисніша від Масюні, яка таки знайшла своє місце у житті. Зробила кар'єру, а Ляля так і тинялася по цьому світові, мов безпритульний цуцик. Вогонь мирно потріскував у каміні. Масюня клацала пультом, міняючи канали. Гайгер дрімав на диванчику. Рюрик і Христина сиділи на стільцях, тримаючись за руки.
«Чисто, як ми з Масюнею на пішохідному мості перед стрибком», – подумала Ляля і аж здригнулася від цієї думки. Вони сидять на стільцях і дивляться в телевізор так само, як багато років тому Ляля і Масюня дивилися в чорні води Дніпра. Зненацька у двері хтось постукав. Ляля здригнулася. На порозі стояв карпатський вуйко у старому кожусі. Замість шапки чи бодай капелюха на голові була пов'язана вовняна хустка, на ногах – старі хромові чоботи. Він зайшов до хати і навіть не звернув уваги на мешканців. Ретельно витер чоботи, пройшов кімнатою, оминаючи стільці, де сиділа компанія, підійшов до каміна, взяв кочергу і перегорнув жар. Потім опустився на маленький ослінчик перед каміном і втупився у вогонь. Так посидів, а тоді зняв шапку і кинув її на підлогу. «Це він», – подумала Ляля, побачивши, як його чорне шпакувате волосся упало на плечі. «Оце він і є, той легендарний мольфар», – подумала Ляля. Їй стало гаряче. Тим часом він іще трохи посидів біля вогню і скинув кожуха. «Так, це точно він», – подумала Ляля, побачивши його сіру полотняну сорочку і його чорні волохаті руки. Мольфар сидів до неї спиною, однак здавалося, ніби він пронизує її поглядом. Він провів долонею по голові, і вона побачила його руку зі смужкою скромної вишивки, що вибивалася з рукава, грубу волохату руку. Потім він стиснув пальці в кулак, і той кулак був здоровецький і водночас тендітний. Тендітний від того, що шкіра була тонка і не загрубла, як би мало бути в карпатського вуйка. Він помалу розщепірив руку, пальці так само, сильні і тендітні заразом. На вказівному був перстень. Ось він устав і рушив нагору, мугикаючи якусь химерну мелодію, залишивши на ослінчику велику криваву пелюстку маку і запах щойно розпиленої модрини. Ляля не запам'ятала його обличчя. Лише спина стояла у неї перед очима, сіра сорочка з грубого полотна, чорне волосся з пасмами сивини і уривок химерної мелодії. Ляля немов пробудилася зі сну і заозиралася довкруж. Наче нічого й не сталося, всі дивилися телевізор. Ляля уважніше придивилася до Масюні. Її вона знала з-поміж усіх найкраще. Подруга сиділа до неї спиною і стала. Та обернулась, однак зробила вигляд, що нічого дивного не трапилося. «Що? Ідеш спати?» «Іду». Ляля подивилася на місце, де щойно сидів мольфар. Ослінчик був порожній, і пелюстки не було. Не було. Не було шапки. Не було кожуха. Були тільки мокрі сліди, що вели нагору. Ляля і Масюня зупинилися, кожна біля своєї кімнати. «Щось мені моторошно спати самій», – непевно промовила Масюня. «Мені теж», – зраділа Ляля. «У мене є друге ліжко. Ходи до мене». «Та ні, я краще сама», – передумала та. «На добраніч». «На добраніч», – трохи розчарована, – сказала Ляля. У кімнаті було порожньо. За вікном падав сніг. Вона лягла на ліжко і зрозуміла, що не засне. І тоді вона знову відкрила Рюриків рукопис. Фрагмент з роману Рюрика. Фіона мала очі жертовної тварини. Тварини, яку обрали для офірування. А для посвяти завжди обирали звірину, що найбільш пасувала до образу святості – чисту, покірну, гожу. І в очах жертовної тварини завжди можна прочитати співчуття до тих, що будуть здійснювати акт ритуальної смерті.
і сумирність перед майбутньою смертю, що подеколи оберталася бунтівними спалахами прагнення вижити всупереч долі, яка обрала саме її для здійснення священного ритуалу. В ці бунтарські моменти тіло жертовної звірини кидалося в судомах, які мали б означати бажання вирватися на волю. Однак ці судоми швидко вщухали, і тварина заспокоювалася, втупившись у своїх убивць важким темним поглядом, сповненим смерті. А виконавці обряду відводили свої очі, немов боячись, щоб жертва не заразила їх смертю. Так і вона, Фіона, споглядала світ очима жертовної тварини, і він завжди боявся її погляду, глибокого, як смерть. За стіною Мульфар гвалтував Масюню. Ці звуки не дадуть їй заснути. Вона дослухатиметься до них, намагаючись уявити, як усе відбувається насправді. Чи дійсно Масюні добре з ним? Здається, так. Масюня завжди була класною коханкою. Вона вміла цінувати хорошого коханця і заохочувати його до ще більших подвигів у ліжку. Може, завтра Мульфар прийде до неї, до Лялі? Чи не розчарує вона його після темпераментної Масюні? А чого їй переживати? Нехай він переживає, що не зміг розворушити її, Лялю. Не зміг розтопити вічну мерзлоту. Вічна мерзлота – це той стан ляленої душі й тіла, в якому вона перебувала з часу стрибка у Дніпро. Чи, може, все сталося раніше, Ляля не пам'ятала, їй завжди здавалося, що вічна мерзлота її душі й тіла починається із крижаних вод Дніпра. Дніпро – це не просто ріка, Дніпро – це міфологічна ріка, сакральна ріка, як Ганг, як Ніл, як Тибр, як Єфрат, як Амазонка, як Місісіпі. Дніпро – це світотворчі води, це первісний океан, море-океан, з якого і походить весь світ. Дніпро – це первісний море-океан, а не питна вода, а не географічний об'єкт. Це первозданні води, з яких усе починається і в яких усе закінчується. Там живе міфічна риба-потвора, яка поглинає людей, обраних людей, і вивергає їх на берег для нового життя. Ляля заплющила очі, і зненацька перед її очима з'явилася картина майбутнього. На місці Хрещатика – провалля. Уламки бетонних брил, з яких стирчать залізні дроти. Людські руки, немов хрести з-під каміння. Кров, бульдозери, сніг, мороз. Із подолу піднімається чорна піниста вода моря, океану. Поступово повзе крутим узвозом аж до філармонії і далі до Хрещатика, заливаючи криваво дротяну, бетонну, потворну істоту, що стогне на дні Хрещатика. Люди, що їхали в метро з жахом, у широко розкритих очах гинуть, захлинаючись лавою чорної води. Море-океан збунтувався, море-океан помстився, море-океан торжествує. Не лишилося нічого, окрім острова Буяна, з якого, власне, почався первозданний світ. Масюня дослухалася до стогону, що долинав з котроїсь із сусідніх кімнат. Листування Мольфара-гвалтівника їй якось не хотілося вірити. Очевидно, це були Христина з Рюриком. Масюні вперше довелося долучитися до чужого сімейного життя у такий спосіб. Рюрик і Христина відкрили перед нею двері у своє життя – і вона стояла перед тими дверима, беззахисна, маленька, самотня і гола. Вона не просила їх відчиняти ці двері. Вони самі їх відчинили. Їй навіть стало незручно, немов ті, хто зараз кохався за стіною, навмисне робили це так голосно, щоб вона, Масюня, все почула. Це була своєрідна демонстрація сімейного благополуччя самотній Масюні. І це виглядало досить жорстоко.
Навіщо так відверто демонструвати свої палкі пристрасті? Щоб довести їй, Масюні, що вона нічого не значила в Рюриковому житті. А вона й не претендувала на це. Не вона його завойовувала, а він її. Вони познайомилися у майстерні Чопика. Вона стояла у новій рожевій з білим рябутинням сукні біля Чопикової картини Півонії і дивувалася. Геть однаковісінька колористична гама. І в Півоній, і в її сукні. Чопика не можна було в чомусь запідозрити, бо сукню вона купила тільки сьогодні вранці. Вона вражено дивилася то на картину, то на свою сукню, пригадавши собі, що це відбувається з нею не вперше. На долині туман, на долині туман упав, мав червоний в росі, мав червоний в росі ступав. Якогось вечора, коли її душила самотність, вона вирвалася з дому і випадково забрела до філармонії. Там давало концерт якесь співоче тріо. Виходячи з дому, вона заколола в коси маків цвіт. На концерт вона запізнилася. Коли в паузі між піснями вона протискалася на своє місце, несподівано її спину ошпарила пісня «На долині туман». На долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі ступав. Масюня скам'яніла, а її маківка в косах запламеніла на всю філармонію. Здавалося, що всі тільки те й роблять, що дивляться на неї. Так, із червоною маківкою у волосі і гарячим рум'янцем на щоках, вона й просиділа до кінця концерту. Вона стояла перед новою Чопиковою картиною, коли до неї підійшов хворобливо худорлявий чоловік богемної зовнішності і запитав: «Ви що, навмисне вдягли сьогодні рожево-рябу сукню?» Це був Рюрик. Однак Масюня ще не здогадувалася про це. Звичайно, вона знала про його існування. Ляля дуже часто палко розповідала їй про нього. Однак Масюня не належала до палких книгоманів і тим більше фанатів Рюрика. Вона просто чула його ім'я. Масюня оцінливо зиркнула на нього. Він не зачепив жодної струни її душі. Їй не подобався такий тип чоловіків. Проте на всякий випадок вона дала не дуже в'їдливу відповідь. Вона збрехала. Так, іронічно посміхнулася. Вона й сама не знала, що мала б означати її відповідь і її іронічна посмішка. Однак чомусь їй хотілося заінтригувати цього патлатого молодика з обручкою на пальці. І вона відчула, що зачепила його. Вона досить добре знала собі ціну і ніколи не переоцінювала ситуації. У цьому випадку вона відчула, так, вона його заінтригувала. Увесь вечір він тільки й пас її очима. Тоді їй було байдуже. Її не цікавили одружені чоловіки богемної зовнішності. Саме тому він так і не став її коханцем. А може він не став її коханцем і через те, що Масюня завжди цінувала дружбу з Лялею? Вона ніколи не добувалася його. Ніколи не дзвонила йому. Ніколи ні про що не просила. Однак точно знала, вона особлива жінка в його житті. Їй було дивно дослухатися до любощів, які долинали з сусідньої кімнати. Їй здавалося, що Рюрик влаштував цей спектакль саме для неї, хоча точно не могла дати відповідь, яка була конкретна мета цього спектаклю – показати їй, який він темпераментний коханець? Довести їй, що в принципі вона ніколи не була йому потрібна, оскільки в нього і так усе гаразд в сім'ї? Чи, що найгірше, йому взагалі байдуже все на світі? В цей момент його цікавить лише власна хіть. Масюня зиркнула у вікно, щоб роздивитися в ньому своє обличчя. І що за чортівня? У вікні не було її відображення. Вона звелася. І знову ж таки, ніякого ефекту. Масюня не перелякалася. Ні. Їй стало цікаво спостерігати за цим оптичним явищем.
Вона підійшла до дзеркала і побачила себе. Щоправда, їй не сподобалося це відображення. Либонь, дзеркало спотворювало дійсність. Однак це вже її не тривожило. Головне, що її відображення було там. Рюрик не спав. Христинина голова лежала у нього на плечі. Вона втомилася з дороги і міцно спала. А він усе не міг заснути. Клята Масюня зі своїм Гайгером. Скільки разів вона відмовляла йому, Рюрикові. А цьому іноземцеві варто було лиш свиснути, як вона вже гарцює у нього в ліжку. Невже вона думає, що той божевільний фізик з нею одружиться? Чхати на неї він хотів. Рюрик ревнував. І навіть не намагався приховати це. Він уже давно зрозумів, що йому пороблено. Він не може позбутися бажання оволодіти Масюнею. Це бажання він відчув, щойно її побачив уперше. Вона стояла на виставці Чопика перед картиною Півонії і розгублено обсмикувала свою сукню в Півонії. Це було так кумедно. І навіть не бачачи її обличчя, він збагнув, що це його доля. Вона завжди стоятиме, обернувшись до нього своєю веснянкуватою спиною. Вона ніколи не обернеться, хоч він прагнутиме цього понад усе. Тоді він підійшов до неї і спитав: «Ви навмисне вдягли цю сукню в Півонії, готуючись до зустрічі з цією картиною?» Вона повернула до нього своє обличчя. Масюня почала розглядати його, неначе щось пригадуючи. Вона ледь наморщила чоло, але так нічого і не згадала. Заплющила очі і посміхнулася, мовчки, не промовивши ні слова. І було в цьому щось магічне. І він відчув, що його прикуто до цієї жінки залізними ланцями. З їхньої першої зустрічі вони були закуті в одні кайдани. Вони ніколи не кохалися, однак могли годинами лежати в ліжку і гратися в якісь дурнуваті філологічні ігри, що їх самі придумували. Це були різні поетичні імпровізації, ігри, слова, звуки і фразеологізми. Це було смішно. Однак смішно тільки їм двом. Рюрик почув довгий протяжний стогін за стіною. Потім другий. Це не змога було слухати. Він і собі застогнав. За стіною запала мовчанка. Через кілька хвилин знову почувся протяжний стогін. Рюрик знову підхопив його. І знову пауза. За стіною прийняли правила гри. Рюрик заплющив очі і віддався цьому дивному нічному спілкуванню. Він стогнав у ритм стогону за стіною. Він точно не міг сказати, хто стогнав, чоловік чи жінка, настільки містичним видавався йому цей звук. Однак було в ньому щось таке, чого він ніколи не мав у житті. В ньому була Масюня. «Що з тобою?» – підхопилася з подушки Христина і витерла рукою піт з його чола. «Тобі щось наснилося? Серце схопило?» Рюрик лежав горілиць, втупившись у стелю. Він був щасливий. Розділ 5. Уважно слухав Чижика. «Так що жебрацька культура дуже давня. Вам, протестантам, цього не збагнути. Жебрацька культура пов'язана з православ'ям. У нас ідея подаяння нерозривна з ідеєю спасіння. І це настільки глибоко сидить в нас, що навіть покоління, котре народилося за доби атеїзму, на підсвідомому рівні сповідує її. Ви ж, протестанти, зневажаєте жебраків. Однак насправді ви маєте спотворене уявлення про них, як про дармоїдів. Жебрацтво пов'язане з ідеями аскетизму, відомими всім релігійним культурам світу, а якщо бути точнішим, то всім світовим релігіям.
Коли православний дає милостиню, то в цю мить його охоплює почуття релігійного екстазу. Він, мов би, сплачує за своє місце в раю. І, в принципі, ці категорії милостивців не чхати на тих, кому вони дають. Вони піклуються не про жебраків, а про себе. Вони піклуються про своє місце в раю, яке обіцяє їм православна церква. Інша категорія милостивців принципово інакша. Це люди світські. Вони просто жаліють жебраків і дають милостиню саме їм, а не собі на царство Боже. Розумієте? Гайгер заперечно похитав головою. А цигани, поцікавився дослідник, як вони вписуються у цю вашу модель? О, так ви в курсі, здивувався Чижик. Згори спустилася Христина. Вона так само, як і Масюня, не привіталася, а відразу рушила до кухні. А цигани, тим часом продовжував Чижик, це вже інша історія. Циган на Україні не люблять. Цигани – це не аскети-монахи, не бомжі, що просять на пропитання, не юродиві. Жебрацтво – це їхня професійна діяльність. І вони до цього підходять дуже прагматично. Їхні прохання – це міні-спектаклі, розігрувані досить примітивно і вульгарно. Але ж і їм дають. Так, їм подають. По-перше, їм подають ті, хто спокійно сприймає їхню жебрацьку діяльність як своєрідну професію. Цигани у такий спосіб заробляють собі на життя. Це їхнє право, адже це їхнє давнє ремесло. Тож ті, що без емоцій сприймають цей факт, спокійнісінько їм і подають. Є ще одна категорія людей, що подають циганам. Ці сприймають циганське прохання як маленькі народні шоу. І саме за ці шоу, мовляв, ану спробуй мене розжалобити, вони й готові платити циганам. І на крихту не вірячи в усі їхні жалісливі брехні. Це друга категорія. Є ще третя категорія – довірливі. Христина вискочила з кухні й перелякано озирнувшись по вітальні, підсіла до Лялі. «Вони там цілуються», – тихо шепнула вона Лялі на вухо. Це щось нове. Вони ніколи не зближувалися. Це проклята ізоляція. Я так і знала. Саме тому я не хотіла його відпускати сюди самого, немов перечувала. Лялю навіть не кольнула новина про те, що Рюрик і Масюня цілуються на кухні в ароматах ранкової кави. Так неначе йшлося про чужих людей. Ляля сама собі здивувалася, що ця новина її не зачепила. Вона списала це на зміну обстановки. Ця гірська хатина і справді була розташована на якомусь хронотопному зламі, де міняються цінності, де перелицьовується дійсність, де чорне стає білим, а біле – чорним. Ляля знала, все, що відбувається зараз у цій хатині – спотворення дійсності. Вони всі повернуться в нормальний хронотоп, і все стане на свої місця. Тому все, що відбувається тут, не має жодного значення. Усе, що відбувається тут, не має жодного значення, по-філософському сказала вона вголос, дивлячись Христині прямо у вічі. Ця клята хатина стоїть на хронотопному зламі. Ляля зазирнула Христині в очі, і та її зрозуміла. Христина добре зрозуміла Лялю, і це її заспокоїло. Вона відкинулася на бильце крісла і заплющилася. Його рука у неї під спідницею. Голосно на всю хату сказала Христина і хрипко засміялася. Розмова біля каміна урвалася. Чижик насторожено поглянув на жінок, а потім у бік кухні. Йому перехотілося говорити. З кухні вийшли Рюрик і Масюня. Жінка несла тацю з чашечками кави, а чоловік ніс на тарелі скипки домашнього хліба і грудку домашнього масла. Їх мовчки споглядали всі присутні у вітальні. У Рюрика і Масюні був настільки спокійний погляд, що Ляля подумала. А Христина таки збрехала. А шкода, життя без інтриги прісне. Здається, те саме подумав і Чижик, бо почав жартувати.
Масюня стояла біля великого вікна. Вона спостерігала, як мете сніг. Масюня стояла нерухомо, проте в душі в неї все переверталося. Вона не могла знайти точку опори і просто заспокоїтися, просто розслабитися. Чомусь цей світ видавався їй немилим. Чому саме тут? Чому саме в цій пригарній місцині? Чому така туга? Чи це якесь передчуття? Де поділась та іскриста енергія, яка супроводжувала усе її життя? Де вона? Масюня була яскравою маленькою істотою. Вона була тропічним метеликом, який залетів на скромні українські луки. І так боляче їй було, що це оцінив лише Рюрик. Він був єдиним, хто хотів її, хто цінував її. Однак вона не могла змиритися з тим, що це був Рюрик. Чому Рюрик? Чому? Чому він? Рюрик – це не той чоловік, про якого вона мріяла, хто міг би зробити її щасливою. А хто міг би зробити її щасливою? Хто міг би зробити її щасливою? Її. Хто може роздивитися в ній справжню Масюню? Справжня Масюня – не ця. В дорогому діловому костюмі космополітична бізнес-леді. Справжня Масюня вдягнена в екзотичне вбрання. Яскраво-червону спідницю тетянкою, яку носила її прабабуся в 19 столітті, коли була дівкою, полотняну сорочку з величезними пишними рукавами, щедро всипаними вишивкою, боксамитову зелену корсетку і рязки коралів і мониста. Масюня любила слово «монисто» і вперто вживала його замість літературного «намиста». На пальцях масивні персні, а на А сніг падав і падав. Цієї ночі так вітер завивав. Чи то жартома, чи то всерйоз промовив Гайгер. Кожен подумав про своє і теж посміхнувся. «Невже ви не чули?» – щиро здивувався дослідник. «Як же не чули?» «Чули», – озвався Рюрик і озирнувся по аудиторії. «Неначе людські голоси, чоловічий і жіночий. Чоловічий стогнав, а жіночий плакав. Що воно таке?» – далі розпитував Гайгер. «Гірський вітер», – байдуже пояснив Чижик. «А може це привиди?» «Це вітер», – жорстко заперечив Чижик. «А чому ви не вірите в привидів?» – наполягав на своєму Гайгер. Тут грюкнули вхідні двері, і до хати війшов Мольфар, занісши з собою купу снігу. «А ось і він», – подумала Ляля, – «про вовка помовка. Подивись, Гайгере, ось він. Чому ти не дивишся? Чому ніхто не дивиться на Мольфара? Невже його ніхто не бачить? Невже його бачить тільки вона, тільки Ляля?» У неї в голові щось клацнуло, немов перемкнуло перемикач, перекинув її на якусь іншу хвилю. Ляля побачила, як розмовляють поміж собою її друзі, як вони ворушать губами, рухаються, однак вона не чула жодного їхнього слова, зате чітко чула всі звуки, які створює навколо себе Мольфар. Він голосно човгав по хаті, залишаючи по собі мокрі сліди. Він кинув оберемок дров біля каміна на підлогу. Він кашляв, він грюкав дверима, він сопів. Нарешті він присів на ослінчик поміж Чижиком і Гайгером. Чижик щось жваво розповідав, а Гайгер на нього дивився, а може і не на нього. «На кого ти дивишся, Гайгере? На Мольфара чи на Чижика крізь Мольфара? Встань, Мольфаре, і пройдися по хаті». Мольфар встав, підійшов до старого настінного годинника і перекрутив стрілки назад.
З годинника вискочила божевільна пташка і прокашляла «ку-ку». Мольфар знов погрюкав на другий поверх «ку-ку». Ще раз прохрипіла пташка, і лялю перемкнуло назад. Українська культура, на відміну від західноєвропейської, не дуже шанує привидів. Привиди – це не наші вигадки, а ваші, пояснював дослідникові Чижик. Українська культура не є містичною, вона дуже прагматична. А що у вас є натомість? Що у вашому фольклорі говориться про життя після життя? Чижик наморщив чоло. А все дуже просто, дуже зрозуміло. Після смерті люди продовжують своє існування. Тільки не в цьому світі, а в тому. Світ мертвих, той світ, майже такий, як і цей. Там люди живуть, працюють, оють, сіють. Адже в нашій народній мові не часто вживають слово «помер». Переставися. Тобто перетнув межу, перемістився з цього простору в той. Ще й слово «відійшов». У нас є така версія: якщо рано вийти з дому в поле і прикласти вухо до землі, то можна почути, як під нею женуть волів на пашу. Гей, гей! Просто і ясно. І ніякої містики. Все як тут, або майже як тут. Що значить «майже»? Ясно, що ті люди трохи відрізняються від живих. Чим же? В тому й суть. Фольклор не дає точної відповіді на це запитання, немов залишаючи це на розсуд самих людей. Треба сказати, що традиційний світогляд, мозаїчний, він не є струнким, як наукова теорія. Він складається з багатьох світоглядних скелець. І всі вони складають калейдоскопічне зображення традиційного світогляду. Тому й варіантів у фольклорі багато. Окрім того, що мертві такі самі люди, як і ми, є й інші уявлення. Наприклад, є у нас перекази про мертвих, яких поховали не за правилами. І вони ночами гуляють по селу і по кладовищу. Є перекази про живих мерців. Якщо після смерті хтось не може заспокоїтися, він приходить до живих з напівзогнилим тілом. Ще наш фольклор знає метаморфозу людського тіла після смерті, переважно в рослину. Є також віра в переселення душі, ну, скажімо, в пташку або комаху. Мертві обов'язково відвідують живих на великі свята і в поминальні дні. Являються у вигляді приблудних тварин. Часом вони невидимі. На святвечір селяни здували їх з лавок, щоб бува не прим'яти. Водночас вірили, що душа відлітає в небо, причому всяка душа, навіть відьмина. Так, наприклад, коли відьма довго мучилася перед смертю, не в змозі померти від своїх гріхів, то в хаті зривали дах, аби її душі легше було дістатися неба. Є й легенди про страшний суд, однак вони вже пізнішого походження. Тобто однієї стабільної концепції не було. А як же ці оповіді стикуються з оповідями тих, хто перебував у стані клінічної смерті, поцікавилася Масюня. Це все робота під кірки і не більше. Після смерті життя немає, впевнено сказала Ляля. А ти впевнена? Підозріло подивився на неї Чижик. Звичайно, не змигнула оком вона. Їй дуже не сподобалося те, як на неї подивилися Чижик і Рюрик. Однак це неприємне відчуття скоро вивітрилося. З другого поверху, голосно гупаючи ногами, спустився Мольфар. Гайгер подивився в його бік. Випадково чи ні? Подумалося Лялі. Здається, окрім Лялі, тільки він один з-поміж усіх бачив його. І це Гайгера тривожило. А може проблема в тому, що ви не хочете бачити привидів? Чому не хочемо, здивувався Чижик. Я б не відмовився. Де ви, привиди, чому ви ховаєтеся? Гайдано сюди! Мольфар вийняв люльку з рота і класнув нею Чижика по голові. Той почухався точнісінько в тому самому місці і присів на ослінчик. Гайгер розсміявся. Ляля мляво посміхнулася. «Давайте вже снідати», – запропонувала вона.
і пішла з Христиною на кухню, щоб розігріти на сніданок учорашню вечерю. Мольфар вийшов на усі ці релігії, концепції, все це настільки заплутане, що не варто в нього заглиблюватися, озвалася раптом Христина. Ми більш-менш знаємо свою релігію. Вона для нас найзручніша і найзрозуміліша. Живи собі, гріши, сповідайся, і будеш мати спокій після смерті. Якщо, звичайно, ти не самогубця. Вона зробила багатозначну паузу, і не даремно, бо при слові «самогубця» майже всі здригнулися. Навіщо? Навіщо вона це робить? Навіщо вона про це говорить? Невже не можна було промовчати? Невже обов'язково треба було поцілити у найвразливіше місце? Вона ж, напевно, зробила це навмисне, аби зачепити Лялю і Масюню. Їй, напевне, відомо, що сталося того жовтневого дня. Ляля ніколи не розповідала про це Рюрикові, проте він завжди про це знав. Ляля знала, напевне, що він у курсі. Він умів так дивно дивитися на неї. Цей погляд був красномовнішим за всі слова. В цьому погляді були жаль і розуміння. Так, він розумів її. Він розумів, чому її життя завжди було з надривом. Він розумів це і жалів її. Може, саме цим вона приваблювала його, цим життєвим надривом. Такі люди, як Ляля, інакше відчувають світ. Такі люди, як Ляля, бачили смерть. А можливо, вона лишила свій знак у її зіницях. «Я хочу жити», – несподівано сказала Масюня, немовби прокинувшись з якогось сну. Усі перелякано подивилися на неї. «Що?» – злякано дивилася вона на всіх. «Що таке?» «Що ти сказала?» – перепитав Чижик. «Що я сказала?» – здивувалася Масюня. «Ти сказала, я хочу жити». «Я сказала?» «Так, ти!» «Нісенітниця!» – почервоніла вона. «Ти сказала це!» – тупо наполягав Чижик. «Я не могла цього сказати, бо це нісенітниця!» «Однак ти сказала!» «А я хочу спати зі своїм чоловіком!» Несподівано втрутилася у розмову Христина, втупившись у стіл. Рюрик підвів на неї очі. В них був німий докір. «А я хочу переспати з Масюнею», здається, несподівано і для себе продовжив він. «Ви божевільні!» підвела підсумок Ляля і відразу виправилася. «Ми божевільні!» «Божевільна хатина», промовив Чижик. «Хронотопний злам», – пробурмотів Гайгер. З другого поверху спустився Мольфар. Він обійшов стіл, підкинув дров у вогонь і поворушив залізною кочергою жар. Ляля спостерігала за друзями. Хто виявить хоч якусь ознаку того, що бачить його? Христина дивилася в стіл, Гайгер дивився на камін або на Мольфара. Чижик дивився на Масюню, і Рюрик дивився на Масюню. А Масюня дивилася на Лялю, немов ставлячи те ж саме запитання. «А ти його бачиш?» З рук Мольфара впала на підлогу кочерга. Здригнулися двоє – Ляля і Масюня. Гайгер, напевне, бачив, як упала та кочерга, тому для нього різкий звук не був несподіванкою. Христина підняла голову і подивилася на Лялю. А Рюрик заплющив очі і відкинувся на спинку стільця.
«Їдьмо кататися на лижах», – порушив тишу Чижик. «Ми ж збирались якось розважатися». Усі погодились, аби тільки не лишатися в тій дивній хатині на хронотопному зламі. Ляля стояла на верхівці лижної траси і думала, як би звідсіля з'їхати так, щоб полетіти у вічність і більше не повертатися, тільки щоб цей політ тривав цілу вічність і був легкий та щасливий. Поряд стояла Масюня. Тут така тиша, якраз для медитації. Вона примружила очі і помчала вниз, закричавши на весь голос. «Я хочу звільнитися!» Ляля продовжувала стояти, засліплена сонцем, на вершині гори. Яке дивне відчуття, як тоді на мосту. Відчуття перебування на межі з безмежністю, на межі з вічністю. Ось ця точка в просторі й часі, з якої нічого не варто зірватися і полетіти у нескінченність і у вічність, і обертатися там за певним циклом. Варто тільки відштовхнутися, варто тільки вигукнути раз, два, три, і все полетить обертом. Раз, два, три, і зацукрені ялиці полетіли назустріч, і чорні річкові хвилі з білою піною полетіли назустріч, і у вухах свистів шалений вітер, і в руці була Масюнина волога долонька, і тіло випереджає дух, і тіло розрізує повітря гострим лезом, а душа відстає, вона надто легка, вона шовковою хустиною витає над місцем, де щойно стояла Ляля в неоковирному лижному костюмі, де щойно стояла маленька дівчинка з кучерявим волоссям. Душі було так дивно за цим спостерігати. Різко вдарила дніпровська хвиля і різко вдарила в обличчя засніжена гора. «Ти що, божевільна? Так же не їздять!» – репетував Чижик. «Куди ти полізла? Ти ж не вмієш їздити! Ти взагалі знаєш, що таке лижі? Не вистачало нам тут смертельного випадку!» «Я не можу померти! Я вже раз умирала! Чого він нервує? Все так добре! Ще раз пережити цей момент падіння, цей момент польоту, цей момент... коли проривається кордон у безмежність і у вічність. Це настільки хвилююче відчуття. Воно буває лише раз у житті, а вона переживає його вдруге. Вона хоче пережити це втретє. Робити у лижах. «Я хочу ще». «Я забороняю тобі», – заперечив Чижик. «Іди собі в колибу і напийся донестями, як ти це любиш робити». Він такий прозаїчний, цей Чижик. Який він прозаїчний. Але ж він таким був не завжди. Вона пам'ятала його прищуватим хлопчиськом. Він біг за ними до Дніпра, ховаючись за кущами Володимирської гірки. Він був такий наївний, такий романтичний. Він часто стежив за ними, він підглядав за ними. Він не знав, хто йому подобається більше, Ляля чи Масюня, маленька Масюня чи висока Ляля, вертлява Масюня чи спокійна Ляля. Здається, він і досі вагається, кого йому любити. «Забилася?» – спитала Христина. Ляля подумала. «Ні», – з подивом відзначила вона. «Ти так летіла і перекидалася, що я думала, ніби тобі кінець». «Правда?» – здивувалася Ляля. «А я нічого не відчуваю і нічого не пам'ятаю». «А чого їй не боляче?» «Це, напевне, шок». «А завтра буде ламати все тіло». «Добре, якщо це так. А взагалі, який він біль? Тобто, який він біль тіла?»
Ляля напружила пам'ять, однак пригадувався біль інакший. Душевний біль, який пропалював груди наскрізь. Та й не дивно, Ляля майже ніколи не хворіла, ніколи не народжувала, ніколи не ламала ніг і рук, навіть ніколи не різала пальців. Вона завжди дуже акуратно поводилася з ножем, на відміну від Масюні. У тієї вічно були шрами на руках. А ось цей біль у грудях, скільки вона себе пам'ятає, він там завжди. На цей біль немає знеболювального. Вона відстебнула лижі, розула черевики і, тягнучи за собою лижі, почвалала до хатини. Замовила теплого вина і вмостилася біля віконця, спостерігаючи за Масюнею, яка вправно змійкою з'їжджала з гірки. Її малинову куртку видно було здаля, однак їзда була якась нервова, наче вона хотіла позбутися чогось нав'язливого, наче вона втікала від чогось. А воно, оце невидне, оце нав'язливе, воно її не відпускало, воно сиділо в неї на карку, воно обіймало її своїми лаписьками. «Я хочу звільнитися!» – кричала вона, проте це не допомагало. «Від чого вона хоче звільнитися?» «Від чого ти хочеш звільнитися, мала?» – спитала її Ляля, коли вони вже разом сиділи за столом і пили тепле вино. «Від ностальгії, лялько, я хочу нарешті зав'язати вузлика!» – завила вона на всю колибу, а потім неначе схаменулася, неначе прокинулася. І щоб зам'яти незручність перед господарями і відвідувачами гірського ресторанчика, дзвінко зареготалася, аж стало знову незрозуміло, жартує вона чи говорить серйозно. «І знову те саме. Ми не можемо зав'язати вузлика. Ми не здатні це зробити. Ми висимо в повітрі поміж мостом і Дніпром. Ми завмерли на півдорозі. Ми не можемо причалити, ми не можемо зачепитися, ми не можемо пустити корені, ми не можемо зітхнути з полегшенням, ми не можемо отримати повної втіхи. А ось і ми!» – загорлали Рюрик із Христиною і радісно посідали на лавці навпроти Лялі і Масюні. За ними причвалали Чижик з Гайгером. Вони прийшли не пізніше, коли вже почало смеркати. Чижик і Гайгер знову про щось сперечались. Навіть за вечерею вони не могли вгамуватися. «Та кожна релігія, кожна культура мудра по-своєму», – доводив Чижик. «Ось ви мене хочете примусити повірити у ваші постулати? Однак чому я повинен відступати від своєї релігії саме у вашу, а не в іслам, а не в буддизм, а не в шаманізм? Практично всі релігії, за винятком якихось радикальних сект, дуже гуманні, і всі вони пропагують загальнолюдські цінності. До речі, одні й ті самі. Всі вони вчать любові, поваги. Отже, є в цьому якась мудрість – дотримуватися саме своєї релігії, тієї, в якій ти народився?» Масюня розсміялася. Вона вже трохи сп'яніла. «Чого ти смієшся?» – почервонів Чижик. «Невже я не правий?» «Та правий ти, правий, 100% правий. Коли я вирішила була прийняти індуїзм...» На неї подивилися здивовані погляди присутніх. «Здається, я зовсім п'яна. Так про що це я? Ага, так от. Коли я вирішила прийняти індуїзм, раптом з'ясувалося, що цю релігію не може прийняти окрема людина. Індуїстом треба народитися. Так само, як і членом касти, її теж не приймають, розумієте? І тоді я зрозуміла, що в цьому щось є». «І я про це», – підтримує її Чижик. «Релігія – найстабільніший духовний чинник. Емігранти спочатку втрачають свою землю, далі мову. І лише найостанніше, що вони змінюють – це релігія». «Та я й не збираюся вас навертати на протестантизм. Я й не думав, що тема привидів зайде так далеко. І щоб якось перевести розмову на іншу тему, поцікавився. А ви, пані Масенко, чому це раптом вирішили прийняти індуїзм? Розумієте?» – почала розповідати Масюня, наливаючи собі у склянку вина. «Коли мені було 24 роки,
Тепер я думаю, що мені було двічі по 12. Мене приставили перекладати до одного брахмана, який приїхав в Україну, навіть не знаю, з якою метою. Його прізвище було Сарасваті. Це тільки зараз я зрозуміла, що він був із найвищої брахманської касти. Господи, якою я була дурепою! Я навіть не відчула, що поряд зі мною напівбожество. Він ходив у своєму традиційному одязі, а я соромилася його. Я соромилася, коли він їв руками, і хотіла якнайшвидше його позбутися. Тепер я думаю, що він приїхав пересвідчитися, чи справді арії прийшли з нинішньої України, як вважають наші квазівчені, чи вони прийшли таки з Центральної і Середньої Азії, як вважає весь світ. Думаю, побачивши таку невігласку, як я, він переконався, що у нас із ними не може бути нічого спільного. Але років зо два тому, коли в мене почалася криза середнього віку, прийшло усвідомлення того, що я пропустила щось важливе в цьому житті. І від цього стає так гидко. «Чому ти мені про це не розповідала?» – спитала Ляля. «Я так само кілька років тому зацікавилася буддизмом. Чомусь так важко було на душі, не пам'ятаю чого. Напевно, ти маєш рацію, це...» Однак страждання, говорить друга істина, полягає в тому, що ми самі собі завдаємо страждання, прагнучи до життєвих утіх, слави, заможності. І, власне, позбутися страждання дуже просто. Треба позбутися всіх видів бажань. Це вже третя золота істина. А четверта істина вказує нам шлях, як досягти стану без страждання і злитися з вічністю. Однак дуже скоро я збагнула, що це все і є в християнстві. Не обов'язково бути буддистом, щоб досягти нірвани. Можна це зробити не медитуючи, а молячись. Не в буддійському монастирі, що розташований в скелі, а в українських печерах. У розмову втрутилася Христина. Ось ви всі так хвалитесь перед паном Гайгером своїм релігійним патріотизмом, а насправді ви просто невігласи. Ви ж навіть не ходите до церкви. Ну то й що, обурився Чижик. Українці взагалі світський народ, а кияни тим більше. В столиці інший ритм життя. Якщо у вас на Галичині похід до церкви нерідко перетворюється на спосіб проводити дозвілля або на звичку, то в Києві існують інші види дозвілля і інші звички, часто шкідливі. А в церкву йдуть переважно, коли припекло, коли в грудях зяє діра. «А часто вам припікає?» – саркастично колола його Христина. «Та припікає часто. Проте ми не завжди біжимо до церкви. А що ж ви робите, коли зяє діра?» Чижик замислився. «Якось я їхав у поїзді, вже не пам'ятаю куди. От тільки знаю, що було мені погано, гнітюче. Якраз той самий стан, коли в грудях зяє діра. Коли на думці лише одне – я нікчема. Коли почуття огиди до себе і всього, що оточує, переважає над здоровим глуздом. Я стояв у тамбурі і дивився у темне вікно. Зненацька поїзд зупинився на якійсь забутій Богом станції». Вдалині михтів вогник, я зійшов з поїзда і пішов навпростець через поле до того вогника. А опам'ятався я тоді, коли мені на плече поклала руку муха. «Муха?» – в один голос спитали Ляля з Масюнею і немов удавилися запитанням. «Хто така муха?» – спитала Христина. Чижик, Ляля і Масюня, немов змовившись, мовчали. «Хто така муха?» – повторив запитання Гайгер. «Це наша однокласниця», – промовив Чижик, і його погляд став скляним. «Вона була найкращою серед нас», – продовжила Ляля. «Вона була найчистішою і найвірнішою». «Вона пішла з життя добровільно», – підхопила тему Масюня. «У неї в очах тепле літо цвіло», – додав Чижик. «Завжди». «Чому?» – спитав Гайгер. «Чому молоді успішні люди йдуть з життя?» Масюня і Ляля багатозначно перезирнулися. «Вам важко буде зрозуміти». «А я спробую». «Скажіть, вам зрозумілий стан жінки, яка вийшла з дому, поїхала в місто, зайшла в найдорожчий магазин, побачила себе в дзеркалі
і помітила, що в неї відпоролася підкладка. Вона різко вийшла з магазину і повернулася додому, щоб накласти на себе руки. Ви могли б її зрозуміти? Ні. Отож би й воно. Це неможливо пояснити словами. Це треба відчувати. У розмову втрутилася Христина. Та просто люди з жиру бісяться. Розумію, це сформульовано грубо, однак чесно. Можна подумати, світова проблема. Відпоролася підкладка. Ідіотизм якийсь. Візьми голку і підший. Люди голодують, хворіють. Оце справжні проблеми. А тут нема про що говорити. Особисто мені бридко. Давайте поговоримо про щось інше. Майже простогнала Масюня і стисла скроні пальцями. Чижик тихенько заспівав. По стежині дівча йшло. Тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло. Тепле літо в очах цвіло. Тепле літо, тепле літо, тепле літо. У мухи завжди тепле літо в очах цвіло. Завжди, вона завжди приймала на себе всі проблеми інших. Здавалося, вона вирішує чужі проблеми так легко, як білочка розгризає горішки. Вона ніколи нікому не відмовляла. Вона завжди всіх вислуховувала. І щось щебетала у відповідь. Точно ніхто не пам'ятав, що вона щебетала. Однак всі точно знали, що від цього ставало легко, як тій маленькій невагомій пташці з барвистим пір'ячком. Після розмови з мухою всі відчували себе маленькими невагомими пташинами з барвистим пір'ячком, у яких уже не було проблем. Як це виходило у мухи, ніхто не знав. Муха так любила життя, всі його барви, і кожному давала імпульс цієї любові до життя. Напевне, настав час, коли вона вичерпалася, коли вона віддала всі свої імпульси, і їй вже не стало звідки добувати їх. Вона втратила магічну здатність перетворювати людей на маленьких невагомих пташок з барвистим пір'ячком. Вона втомилася, однак ніхто навіть не підозрював, що з нею діється. Ніхто і ніколи не підставив її плеча. Ніхто. І вона пішла з життя. Тихо, нікому не дорікнувши ні в чому, не написавши передсмертної записки, не нав'язуючи нікому своїх проблем. Вона поїхала в місто, зайшла в дорогий магазин, подивилася на себе в дзеркало, на повний зріст, і побачила, що в пальті відпоролася підкладка. Вона різко вийшла з магазину, приїхала на одну із залізничних станцій і спокійно пішла з життя. Їхню машину витягли тягачі наступного ранку, і вони щасливо повернулися до своєї п'ятизіркової хатинки. Всіх трясло, крім Гайгера. Здається, йому страшенно сподобалася ця зимова пригода. Гаряча ванна і тепловий удар алкоголем трохи пом'якшили нічний стрес. Компанія зібралася на сніданок унизу, біля каміна, де байдуже палахкотів вогонь. До хати знову війшов Мольфар. Ляля вже могла роздивитися його лице до найменшої рисочки. У нього був рубець над бровою, і око видавалося пронизливо хижацьким. Мольфар підійшов до Масюні, вона глянула йому в вічі й одвернулася. «Що це значить? Вона бачить його чи ні?» «Чому вона відвернулася?» – думала Ляля. Масюня відчула різкий біль у голові. Бачила себе на мосту. Це була чорно-біла фотографія дівчинки, що притискала ручку до грудей, а там усередині було криваво-червоне серце, вкрите бордовими артеріями і голубими венами. Там було точнісінько таке саме серце, як на таблиці з анатомії, що стояло у них в школі у кабінеті біології. Що робить ця маленька дівчинка на мосту?
Чому вона там стоїть? Що спонукало її плигнути у Дніпро? Дівчинка просто хотіла помститися світові, школі, вчителям, подругам, батькам. У ту мить не було страшно. Страшно зробилося потім, у воді. Масюня здригнулася і, зіщулившись, подалася до своєї кімнати. За нею почовгав Мольфар. Ляля почвалала за нею. Фіона з цікавістю розглядала все, що відбувається. Чому вони всі плачуть? Адже їй так добре, так легко. Ой, як смішно сякається вчитель географії на прізвисько Глобус. Він такий смішний, з таким глобусоподібним черевцем. Виявляється, він класний. Він прийшов на Фіонин похорон, та й справді відчувалося, що він любить дітей. А ось училка математики. Вона теж прийшла. І вона теж плаче крадькома. Неначе відчуває якусь провину. Так, вона точно себе в чомусь картає. Фіона і Лара були подружки нерозливода і реготухи на всю школу. Їх завжди розбирало не в тему. Ось і позавчора математичка не витримала і виставила їх за двері. Може, вона думає, що вони через це стрибнули у воду? Дурненька, не треба так плакати. А ось і Дейниченко. Якби він хоч раз так подивився на Фіону за життя, вона б ніколи не стрибнула у воду. Він завжди глузував з Лари і Фіони, задирав їм спідниці і говорив різні непристойні слова про їхні округлості, що вимальовувалися під коричневою формою і чорним фартушком. А записку, де вони обидві освічилися йому в коханні, він пустив по класу, після чого клас їх жорстоко висміяв. О, як він жалкує, що зробив це! Та ясно, як Божий день, що Лара і Фіона йому просто подобалися. А вони так страждали. А тепер нема чого страждати. Дейзі, ну припини, не треба так побиватися. А то нам стане так себе жалько, що ми почнемо ночами ходити в гості до живих, почнемо тобі снитися. А ти каратимешся докорами сумління все життя і станеш не генеральним секретарем ООН, як планував, а старим алкоголіком. Ляля перелякано відкинула рукопис. Сторінки розсипалися по підлозі. Цей текст лякав і притягував водночас. Він був ненависно знайомий. Ляля вирішила спалити його. Вона похапцем позбирала сторінки, зіжмакала їх і жбурнула в куток. Натомість узяла мемуари Чижикового батька і спустилася вниз, у вітальню, де палахкотів вогонь. Вона сиділа на маленькому ослінчику і прислухалася до солодкого мольфарового стогону. Вона вже не знала, чи то вітер, чи то привид, чи то справді живий чоловік, що гвалтує мешканок цього дому. Чому він не приходить до неї? І чому він кохається з мешканками дому тепер, у день? Вона зіщулилася біля каміну, закуталася в плед і сиділа, спостерігаючи за вогнем. Рипнули двері. Ляля обернулася і побачила, як з кімнати Гайгера вийшов Чижик. Перед дверима Гайгерової кімнати висіло велике дзеркало. Глипнувши в нього, Чижик здригнувся, по-старечому зіщулився і, злодійкувато втягнувши голову в плечі, подався до своєї кімнати. Чижик панічно боявся дзеркал. Колись у дитинстві, напередодні 8 березня, він сидів на кухні і бавився з дзеркалом, таким добротним дзеркалом, з дерев'яною задньою стінкою і сталевою підставкою. Дзеркало упало на підлогу і розбилося. Чижик інстинктивно втягнув голову в плечі, чекаючи маминого ляпаса. Однак сталося диво. Вона не лише не розкричалася, а й слова не промовила.
Вона завмерла, вся бліда, далі хутенько змила всі осколки і викинула у сміттєве відро. А 8 березня батько мало не вмер. Це сталося після того, як його звільнили з роботи. Колектив видавництва, де він працював, вважав неможливим працювати поруч з людиною, що сповідує ворожі радянській владі погляди. З того часу Чижик боїться дзеркал. В його домі ніколи не було пристойного дзеркала. Він казав, що дзеркала в нього асоціюються з почуттям провини. Ляля почула жіночий зойк. Здається, це був Христинин голос. Якщо мольфар у неї, то де Рюрик? Невже у Масюні? А чому би й ні? У Лялі й Масюні завжди все було на двох. Одна парта, одна ріка, один Чижик, а тепер уже й Рюрик. Все логічно. На дворі засірів зимовий ранній гірський вечір. Він був темно-синій, з якоюсь фіолетинкою. Незабаром усі знову зібрались за столом, тихі й мовчазні. Продукти в їхньому холодильнику вже закінчилися, тому довелося обходитися чаєм з сухарями і варенням. «Їсти хочеться», – пробурмотів Рюрик. «Можна з'їздити в сусіднє село, там є гарний ресторанчик», – запропонувала Христина. «Ні, тільки не це». «В горах, узимку, в темряві, на машині, більше ніколи!» – замахала руками Масюня, згадавши минулу ніч. «Я сам з Гайгером з'їжджу», – запропонував Чижик. «І привезу щось смачненьке. Добре, Гайгере?» Той наче й не чув Чижикової пропозиції. Він думав про щось своє. «Прошу?» «Про що ти задумався?» – спитав його Чижик. «Мені здається, пора вже розібратися з тим, що відбувається у нашій хатині». «Навіщо?» – флегматично спитала Ляля. «Це ж так цікаво! Ми в такому місці, на хронотопному зламі!» «Чи це вас не захоплює? А вам не здається, що ви трохи чомусь здалося, що ви й самі не проти таких розмов, хоча й не зізнаєтеся собі в цьому. Інстинктивно ви всі відчуваєте, що треба один раз виговоритись, аби звільнитися від того тягаря, який на вас давить». Усі перезирнулися і пильно глянули одне одному в вічі. Це була мовчазна згода. «Пане Гайгере, будь ласка, не втручайтеся в наші справи, дайте нам спокій», – різко відрубала Ляля і відразу ж затнулася. «Вибачте, я не хотіла вас образити». «Що ви хочете почути?» – накинулася Масюня на Гайгера. «Відповідь на питання, чому ми всі такі? Такі дивні? На питання, чому ми не вилазимо з депресій? Чому нас мучать різні манії? Кошмари у снах? Оце ви хотіли почути? А що ми можемо сказати у відповідь? Ой, ми такі страдники, у житті ніколи не було таких страдників. Так? Але це ж смішно. Ми не можемо стверджувати, що в своєму житті страждали більше, ніж наші батьки і наші діди». Вона схлипнула. «Наші історії про дитинство дітей української інтелігенції в совітській системі за дусі столичної бюрократично-кадебійської машини видаватимуться просто смішними на тлі голоду 33-го, часів інквізиції, воєн, врешті-решт. То чому ж повинні ми перед вами розкриватися, вивертати душу? Нас не може зрозуміти ніхто, крім нас самих. Навіть Христина, навіть Рюрик, ніхто. Однак той факт, що серед нас є стільки людей, покалічених душею, все-таки не випадковий. Проте це наші проблеми. Мої, Лялі, Чижикові. І тільки наші. А вам усім, — Масюня обвела поглядом Рюрика і Христину, — туди зась». Гайгер почервонів. Здається, він підвівся, щоб піти з кімнати. Однак у цю мить відкашлявся Чижик, і фізик знову сів у крісло. «Діти шістдесятників
Це велика культурологічна проблема, почав він, а Ляля з Масюнею іронічно пирхнули. Чижик, немов відчувши штучну пафосність своєї фрази, почав виправдовуватися. «Я просто хочу застосувати більш-менш науковий підхід до наших з вами проблем. Без емоцій та істерик. От і все!» «Давай, давай!» – підбадьорила його Ляля. «Власне, феномен шістдесятництва характерний не лише для української культури. Шістдесятники були у Росії, гуртувалися навколо журналу «Юність» і таке інше. Отож, хто вони, шістдесятники? Це люди війни. Ці люди або самі воювали, або росли голодні й босі, поки йшла війна. І як би не склалася їхня подальша доля, вони все одно залишаються в душі голими, босими і покаліченими війною. Це покоління фізичного і духовного голоду. Навіть тепер, у добу ситості, вони бояться лишитися голодними і босими. Навіть тепер, коли про все можна говорити, їх терзає страх, що хтось відбере у них свободу слова, яку вони, по суті, ніколи й не використали сповна. Їм не зрозуміти сучасну молодь, бо сучасна молодь сита, і фізично, і духовно. Її не зворушують оповіді про хліб з лободи. Вона вільно говорить про все, що заманеться. А от діти шістдесятників – це покоління, народжене на зламі голоду і ситості. Це перехідне покоління від голоду до ситості, знову ж таки, фізичного і духовного. Саме тому вони знають ціну і першому, тобто голодові, або в культурологічному сенсі аскезі, і другому, тобто буржуазній ситості. А це є, по суті, найбільша наближеність до істини. Бо об'єктивна істина якраз і лежить між голодом і ситістю. «А простіше не можна?» – саркастично зітхнула Христина. «А все і без того просто. Українська радянська інтелігенція в 70-х роках була поділена на два табори. З одного боку, образно кажучи, батько Мухи, що був секретарем обкому партії з ідеології. В принципі, він був порядним чоловіком. Принаймні, мені так видавалося тоді і тепер. Однак в силу обставин він, діючи чесно щодо партії, мусив діяти непорядно щодо української культури і її носіїв. І, підозрюю, навпаки. Я не знаю точно, що саме відбувалося в їхній сім'ї. Я нічого не можу стверджувати. Однак мені здається, це якось пов'язано з долею Мухи. Можливо, їй передався батьків комплекс вини? Хоча вона цього і не усвідомлювала, а лише відчувала щось темне, щось тяжке, щось тягуче, що заважало їй жити. Не знаю, важко судити. Може, я й помиляюся. А ми були на протилежному боці барикади. Ми – діти київської української інтелігенції, діти шістдесятників. Я не знаю, що відчувала у дитинстві Ляля, що відчувала Масюня, однак мене особисто страх від того, що за мною постійно ведеться спостереження, і вдень, і вночі, і у школі, і вдома, і на вулиці, не полишав ні на мить. Я, перепрошую, навіть попісяти не міг у чужому туалеті, боявся, що за мною хтось підглядає. Цей нервовий синдром у мене не скоро минув, і один Бог знає, чого мені коштувало його позбутися». Знову цей сон, від якого зупиняється серце. До моєї домівки, до мого приватного помешкання вдираються чоловіки у чорному офіційному одязі, починають нишпорити у моїх речах. Ось вони знаходять мою несвіжу білизну і ще щось, записи, щоденники, зізнання, щось дуже приватне. І що мене дико компрометує, мені соромно і дико страшно. Мені пригадався випадок, коли я з батьками відпочивав у Коктебелі в будинку творчості письменників. Там була велика їдальня, і на найкращих місцях, у великій світлій сонячній залі, обідали московські письменники, а у темні і задушливі – українські і решта нацменів. Спілка письменників України виділила для Василя Діденка безкоштовну путівку, щоб наївся. І от цей великий український поет попросив в офіціантки добавку каші. А та сита баба зарепетувала на всю їдальню. «Что? Как? Что за наглость? Оборванець? Нічтожество?» Вся їдальня завмерла.
але ніхто не захистив його від тієї баби. Встав лише Євгеній Євтушенко. «А ну, січас же несі сюди стільки порцій, скільки он попросить». А як пізніше всі захоплювалися вчинком Євтушенка? Однак ніхто, розумієте, жоден не зізнався собі в тому, що є жалюгідним боягузом, обтяженим комплексом неповноцінності.